Понад рік уряд діяв у жорстких, часто ворожих умовах. Мої колеги і я були щоденною мішенью для брехні, наклепів і звинувачень. Ми розраховували, що реальність наших кроків переважить віртуальність брехні, не гірше зовнішнього ворога проти змін працювали внутрішні противники, популізм, невігластво, спроба реваншу старих схем і впливів. Управління реформами підривалось протиріччями в Конституції. Страх втратити рейтинг робило слабкими тих, хто мав би демонструвати лідерство. Намагання нав'язати уряду чужу волю, врешті, змусило нас публічно проголосити принципи, які є червоною межею, жодного неконституційного втручання в роботу уряду, жодного тиску для відновлення корупційних практик, жодної зупинки реформ. Уперше в нашій сучасній історії. Уряд представив офіційний звіт про свою роботу. Ми виклали програму дій, крок за кроком, що треба робити у 2016 році. Але у відповідь ми не почули розмови, яка б стосувалася суті реформ. У відповідь прозвучала ненависть, злоба і гра на скривджених почуттях людей. У політичній істерії: я не бачу турботи про Україну, бачу звичайний розрахунок. Дірватись до влади. Для цього відправити уряд відставку, через тимчасовий статус паралізувати центральну виконавчу владу, змусити президента погодитись на дострокові парламентські вибори. Чи результат є цілком передбачуваний? Вони завершаться руїною. Я звернувся до парламента з вимогою розглянути питання відставки Кабінету міністрів України. Таке рішення не було підтримано більшістю членів. Української Верховної Ради. Таким чином, уряд юридично є повністю легітимним та продовжує працювати. Але політична невизначеність залишається і їй треба покласти край. Відповідальність за це лежить на всіх нас, на президентові його фракції, на інших політичних силах, які формували коаліцію Європейська Україна: це Народний фронт, Батьківщина, «Самопоміч», та радикальна партія Олега Ляшка, які підписували коаліційну угоду, затверджували програму дій Кабінету міністрів. Саме ту програму, яку ми, як коаліційний уряд, виконували і продовжуємо виконувати, про що я звітував у Верховній Раді України, і не почув жодної предметної критики з цього питання. Відповідальність має бути реальною, а не вдаваною. Народний фронт і я. Відчуваємо і несемо відповідальність за країну щодня. Сьогодні необхідні рішучі кроки для збереження керованості країною і забезпечення безперервності процесу реформ. Наш уряд розробив план дій на цей рік. Але це не тільки план дій уряду, це порядок денний подальшого розвитку країни, яка має стати справжньою європейською державою. Часу на зволікання немає, є час тільки для дій. Уряд діяв і готовий продовжувати боротьбу далі, Звертаюсь до президента та всіх національних політичних сил. Або вийдіть до суспільства з альтернативною реалістичною програмою і дієвою командою, здатною її забезпечувати тільки програмою, а не передвиборчими гаслами. Або припиніть взаємне поборення, вгамуйте пристрасті, переступіть через особисті почуття. І підтримайте план дій країни на цей рік. Ми не маємо права на зупинку реформ і боротьбу між своїми. Ми зобов'язані рухатись вперед.